Сьогодні працюю в себе на ділянці. Закінчую останню сторону паркану. І тільки що прилетів Олека на наш ставочок. Прийшов, прилетів пообідати. Я там закинув дві вудки, він якраз зараз біля вудок. Прийшов поласувати жабкою чи рибкою. Не боїться, я цікаво, що я працюю болгаркою. Піднімає очі, а він гуляє по ставку. І його зовсім не смутило те, що я тут шум розвів. Зараз у мене останній етап, все, останній прийом залишився. І тут буде калітка. І ще одна секція паркану. От. Я планую зробити калітку з цільного листа. Досить велика получиться, 1,18 м на 1,80 м. Але зато не буду різати нічого, ціляком зроблю. Ще треба один стовпчик забити. Стовпчики якраз щойно ось зачищав, я зварив з двох кусків. Трубу зварив і ця труба буде забита поруч. Такі от справи. Але Лелек, звичайно, красавчик. Щось ловить там. Голодний тітка. Все, сполохнувся.